вас в ефірі «Тема дня». В суботу під стінами Верховної Ради відбувся конопляний марш свободи, учасниками якого були і тернополяни. Вони вимагали легалізації лікувальної марихуани. Я пропоную зараз переглянути відеоматеріалі. Сьогодні в Києві відбувся конопляний марш. Розпочався він о 12-й годині під стінами Кабінету міністрів. Пізніше перемістився до будівлі Верховної Ради. За словами координаторки конопляного маршу «Свободи» Тетяни Кузьманко, мітингарі вимагали узаконити доступ до лікування медичним канабісом, а також збільшити обсяги зберігання марихуани для особистого вживання і скасувати кримінальну відповідальність за це. Алло. Я виступаю проти законопроекту, який готується до реєстрації у Верховній Раді. На сьогоднішній день законопроект, який був зареєстрований у Раді попереднього скликання, він не може бути винесений на порядок денний, тому що він не був проголосований в першому читанні. Відповідно, є процедурна потреба або його виносити заново іншими депутатами, або робити його в новій редакції і вносити. Зараз така дискусія триває. Відповідно до публічної риторики партії «Слуга народу», за словами заступниці голови фракції Євгенії Кравчук, на початку жовтня такий законопроект вже готовий, і він готовий бути внесений. Але пані Кравчук говорила про термін у 4 місяці, або це питання місяців, сказала вона. Можливо, це була обмовка, але, можливо, вони чекають якогось сигналу, затвердження, і це затвердження має надійти, очевидно, з Офісу Президента. Ми так розуміємо ситуацію. Є законопроект, він готовий бути внесений. За словами голови парламентського комітету здоров'я нації Михайла Радуцького, таких законопроєктів у нього в комітеті декілька, але жоден з них не зареєстрований. Будь-які розмови про зміст цих законопроєктів, вони недоречні, поки вони не опубліковані, і не є можливості просто їх порівняти, побачити їх плюси, побачити їх мінуси, ризики, бенефіц, переваги. І саме тому вимога маршу сьогодні, 26 жовтня 2019 року, є єдина – невідкладна реєстрація законопроекту або законопроєктів, які зараз готові до реєстрації. Не відтягувати це питання, щоб знов законодавче врегулювання медичного канабісу для потреб медичних пацієнтів, медицини і науки не стало відкладеним рішенням. Не перенеслись, не дай Бог, на інший рік, тому що воно вже в Україні перезріло. Для мене важливо бути тут, тому що це питання стосується багатьох людей, моїх друзів, мене особисто. Тому що от такий діагноз, як у мене, ДЦП, супроводжується дуже сильним спастичним синдромом. Уявіть собі, що все життя ви живете зі струнами натягнутими замість м'язів. І от медичний канабіс, він полегшує такі стани, щоб ви розуміли, за всі ці роки, що я з цим живу, да, у мене м'язи вже настільки, мене м'язи перебувають в постійному запаленому стані. Це викликає болісні синдроми, це викликає те, що я не можу собою керувати. Те, що ви робите легко, от ви підійшли, взяли чашку кави, да, і пішли попили каву. Я так зробити не можу, я навіть чашку взяти не можу. Тому все це дуже важливо. І онкохворі. Давайте ми не будемо забувати, що онкохворі люди на четвертій стадії раку мучаться сильними головними болями, сильними болями взагалі. І медичний канабіс значно полегшує ці стани. Тому я тут для того, щоб полегшити долю людей, які цього потребують. Дуже вам дякую. А скажіть, от перед цим також брали участь люди, які це безпосередньо стосується в минулих акціях, наприклад, там влітку. Чи була якась реакція влади, чи щось змінювалося, чи вірите ви, що після цієї акції щось реально зміниться? Ну, саме після цієї не знаю, бо я не бачу тут інших людей в такому стані, як я. Але
про це принаймні заговорили. Якщо це питання раніше категорично замовчувалося, то принаймні зараз вже про це говорять. Можливо, іноді не в тому руслі. Можливо, для когось це питання не на часі. Нагадаю, що два тижні тому під час прес-марафону президент Зеленський сказав, що питання лікувального канабісу не на часі. Пропоную зараз послухати пряму мову. Зараз не йдеться про легалізацію канабісу, але я знаю, що дуже багато людей хочуть займатися цим бізнесом в Україні. Але ми можемо це розглядати тільки після того, як ми будемо знати, що ми дійсно говоримо там про медичну марихуану. Тому, коли будуть відповіді на всі ці питання, це ж гострі питання. Дуже гострі питання, дуже. Я не хочу, щоб нам завтра сказали, що ми дозволили всім займатися наркотиками. Навіщо нам це? У нас дуже багато проблем. Мені здається так, що ті, хто хоче, потерплять. Але ж закон нібито зареєстровано, вже законопроект від «Слуги народу». Дивіться, я не бачив зареєстрованого закону від партії «Слуга народу». Ви не підтримуєте. Я такого не бачу. Я, знаєте, як є речі, які не на часі. Я гадаю, що це не на часі, не зараз, це не пріоритет. Ми не виписали з вами всі ризики з цим пов'язані. Ми не знаємо, чи готове наше суспільство. Нас не треба порівнювати зараз, наприклад, з Канадою, де це можна, з іншими країнами. Дивіться, ми ще не готові. Ми боремося зараз навпаки з наркотиками. Тож про легалізацію медичного канабісу сьогодні говоримо у нашій програмі разом із гостем, лікарем-наркологом Мар'яном Волтаровичем. Я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, розпочнемо із вас, вашої позиції. Ви за легалізацію чи проти? За легалізацію медичного канабісу. І суто медичного канабісу в медичних цілях. Це дуже важливо. Ми зараз, напевне, зробимо таке роз'яснення нашим глядачам, аби вони не змішували канабіс, який викликає наркотичну залежність, і лікувальний канабіс. Яка між ними різниця і наскільки вона суттєва? Ну, взагалі канабіс, коноплі, вони мають, це є рослина з наркотичним напрямком, тобто вона викликає залежність, коли постійно її вживаєш. Стосовно медичного канабісу, є, щоб ви зрозуміли, в канабісі є дуже багато таких фіноканабіноїдів, які основні, які нас цікавлять, це тетрагідроканабінол і канабідіол. Так от, тетрагідроканабінол, він викликає залежність, він має таку психогенну властивість, він дає ейфорію, змінює там сприйняття і тому подібне. Канабідіол такої властивості не має. Так от, в медичному канабісі вони там вже співвідношення, вони вже граються з тим співвідношенням, і тобто в залежності від симптоматики, в залежності від того, для чого його потрібно, певний процент канабідіолу і тетрагідрокамінолу зовсім різний. Тобто все-таки потрібно розрізняти. Залежність канабідіол не викликає. Тобто в медичних препаратах, в тій кількості, в якій він є, він не буде викликати в людину? Так, він не буде викликати. Звичайно, ну, не обійтися без ТГК, тобто тетрагідроканабінолу. Там мусить бути якийсь певний процент. От. Але він не настільки вже аж критичний, щоб викликати ну, першочергову залежність. Так. За даними МОЗу, в 2019 році 2 мільйони людей в Україні потребують медичного канабісу. Тому оця фраза про те, чи на часі, чи не на часі, це питання. І ми бачимо, що такі марші, люди, які брали участь в цьому марші, говорять про те, що це на часі і важливо про це зараз подбати. Яке ваше ставлення до того? Наскільки це актуально і для нашої області? Ну, ми бачили зі сюжету, тобто людині от на даний момент потрібно це. Чому ми маємо не дозволяти їй цього? Ну, зараз в медицині, до прикладу, використовується дуже багато там, наркотичних анальгетиків, опіоїдного ряду. Ну, і це не заважає нікому. Тобто це використовується. Чому не дозволити медичний канабіс? Ну, я в цьому проблеми не бачу.
Я пропоную зараз переглянути ще один сюжет. 33 пацієнти перебувають в Тернопільській обласній лікарні хоспіс у селі Плотича Тернопільського району. За словами медичного директора Бориса Павлика, два із них потребують знеболення наркотичними речовинами. Це обласна лікарня хоспіс у селі Плотича Тернопільського району. У ньому 3 місяці перебуває на лікуванні 68-річна Ольга Синюк. У неї онкозахворювання 3-го ступеня. Їй дають морфін. Я що знаю, я п'ю мені легше, то і п'ю. П'ю, як ти його. Сплю. Сяду, сплю, встану, сплю. Оля Синюк працювала медичною сестрою в обласній лікарні. Жінка розповіла, як ставиться до легалізації медичного канабісу. Я не знаю, яка вона і що, як, скільки вона що коштує, як, що, до чого. І чи вона мені поможе, треба випробувати, то не то, що ти його взяв і все, і п'єш. Це кімната, де зберігають наркотичні препарати. Медична сестра стаціонару Марія Драпак перед тим, як взяти препарат із сейфу, має записати у журнал обліку препаратів, наркотичних засобів та психотропних речовин, час утримання та яку дозу буде використано. У нас є строго по годинах. Ми, якщо то ми маємо, наприклад, підходить там 10-та чи 2-га година, ми підходимо до сейфа, відкриваємо фокоду. На сигналізації він стоїть постійно, і тоді забираємо наркотичний препарат, дозу, скільки, беремо, даємо пацієнтові, записуємо строго в зошит один, який лікар призначає наркотичний, і свій зошит, такий великий журнал, в який ми отримуємо і розписуємося за кожну таблеточку. Наркотичні засоби. У цьому закладі зараз перебуває 2 пацієнтів, які потребують знеболення препаратами морфіну. Ліки надаються хворим безкоштовно. Медичний директор хоспісу Борис Павлик розповів, яку дію мають ці медикаменти. Це припинення різних таких психологічних навантажень на сім'ю, і на пацієнта. Ну і в першу чергу це є знеболення. Борис Павлик має 30 років медичного стажу. Чоловік розповів про використання медичного канабісу. Ми більш користуємося препаратами морфію. Але з практики своєї, ну що я можу сказати? Можу сказати, що це питання повинно би, як кажуть, бути вже вирішене в такий час. І також, напевне, треба буде застосовувати їх, може, скажімо, пацієнтів з меншою клінікою, меншим больовим синдромом, але можна буде давати їм. За словами Бориса Павлика, сьогодні в області є 10 тисяч осіб, які потребують хоспісної допомоги. Втім, каже, заклад розрахований на 33 пацієнта. Лікування в хоспісі безкоштовне. Медичний директор розповів, яким хворим надають допомогу. Пацієнти знаходяться з різними діагнозами, скажімо, це в першу чергу онкологічна патологія. Цереброваскулярна патологія, ну і, скажімо, серцево-судинні захворювання, легеневі. Це хронічні пацієнти з хронічними захворюваннями, які потребують паліативної хоспісної допомоги. Тернопільська обласна лікарня «Хоспіс» діє з 2016 року. За цей час в ньому лікувалися 400 осіб, повідомив медичний директор Борис Павлик. Варто додати, що станом на 2019 рік в області 250 тисяч людей мають онкозахворювання, за даними начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Богайчука. Повернемося до використання, в яких випадках канабіноїди корисні і можуть допомогти, і яким чином? Ну, сфера застосування, в принципі, досить широка. Ну, зазвичай використовують для зняття больової симптоматики при онкозахворюваннях, для зниження проявів нудоти при хіміотерапії. Ну, і взагалі при хронічних болях різного генезу використовують. Також використовують для лікування посттравматичного стресового розладу, особливо військовослужбовців. Епілепсія резистентна, яка там не піддається лікуванню звичайними медикаментами протиепілептичними. Ну, тобто сфера досить широка, і в світі вже застосовують препарати. Тобто в яких країнах це регулюється? Країнах я не готовий назвати там, які іменно країни. Нещодавно, влітку я перебував на конференції в Києві стосовно медичного канабісу.
І наскільки я згадую, там немало їх є, цих країн. Ну, в Канаді всі говорять дуже часто за Канаду і говорять про те, що ми не можемо поки що рівнятися з Канадою через те, що ми маємо в першу чергу боротися із наркозлочинністю. Наскільки такі аргументи, на вашу думку, виправдані про те, що є великі ризики від легалізації лікувального канабісу з тим, що будуть використовуватися ці препарати як зловживання? Аби... Чи взагалі дійсно можливі поєднання медичних препаратів з якимись іншими діючими речовинами, аби викликати таку наркотичну дію? Розумію. Ну, ризики весь час є. Ризики є весь час, але якщо ми хочемо допомогти людям покращити їх, ну, не вилікувати, хоча б покращити їх якість життя на той період, поки який їм відвів Бог, ну, то чому б і ні, якщо в них покращиться якість. Стосовно, можливо, там, я не знаю, за Канаду, може, там легалізація суто медичного канабісу, чи там повністю легалізація? Медичного канабісу. Медичного канабісу. Ну, вони правильно зробили. Нам би так само. Ще повернемося до позиції міністра охорони здоров'я Зоряни Скалецької. 2 жовтня в матеріалі НВ вона сказала, що вона за легалізацію. Як ми знаємо, Уляна Супрун також була за легалізацію. І зацитую, як вона говорить, це насправді є певним нашим зобов'язанням згідно міжнародних актів. Єдине, щоб це не стало сферою зловживань. В нас на сьогодні більшість лікарів бояться переслідування правоохоронних органів. Це означає, що ми маємо системно до рішення підійти, для того, щоб завтра пацієнти, навіть якщо ми приймемо рішення чи закон, дійсно мали доступ до них. Я скажу, що в певних країнах, де лікар виписує препарат, котрий контрольованого обігу, його привозять додому працівники поліції. Ми знімаємо з лікаря досить значну кількість питань, штибу я свою функцію виписати і призначити виконав. Це у країнах такий досвід. Ми маємо свій напрацювати, оскільки це для контрольованих ліків, не тільки для канабісу, є на сьогодні справді проблемою доступу. Чи погоджуєтесь ви з тим, що серед лікарів є такий момент із питанням відповідальності по випису таких ліків контрольованого обігу? Ну, звичайно, є. Наприклад, у нас зараз є програма замісна підтримуюча терапія. Ми там виписуємо метадон і еднок. І, ну, це все контролюється. Це ми контролюємо, це наш заклад все контролює і з тим проблем немає. Це контролюють правоохоронні органи, також з тим проблем немає. Якщо, думаю, налагодити співпрацю, якщо правильно розставити акценти, ну, проблем немає бути. Хоча завжди буде спокуса в людей спожити якось незаконно. Ну, ми це не заберемо. Який зараз існує вибір для пацієнтів з важкими недугами, аби знеболити свій якимось чином стан? Наркотичні анальгетики. Наскільки вони дієві і ефективні? Тобто, чи можемо ми сказати, що вони заміняють канабіс, чи ні? Я не знаю, чи можу сказати, тому що, ну, ми ж не використовуємо канабісу. А стосовно того, що чи вони ефективні, так, вони досить добре знімають больову симптоматику, але вони і викликають залежності. Тобто, і вони викликають залежності набагато швидше, ніж препарати коноплі, я так думаю. Тому треба пробувати. Чи можна говорити про якесь рангування? Що шкідливіше? Для прикладу, ті самі опіати, алкоголь, тютюнопаління, для прикладу, чи вживання в лікувальних цілях лікувального канабісу? Ну, все, що ви назвали, це є все психоактивні речовини. Різниця в тому, що якщо ми беремо, скажімо, алкоголь, тютюнопаління, ну, і сигарети, то різниця в тому, що є три складових – там медична, юридична і соціальна. Якщо ми беремо алкоголь і тютюн, вони мають і медичну, і соціальну. Тобто медично вони є психоактивними речовинами, вони впливають на психіку. По-друге, вони набирають такого соціального характеру, бо всі вживають. А стосовно юридичної, то вони не віднесені до групи наркотиків. А наслідки для здоров'я? А наслідки практично, ну, та наслідки погані, що відживання того, що від того, що від того. Просто час, який викликає залежність вже від споживання даної речовини, ну, тут вже трошки можна гратися цифрами. Тобто там наркотики, які віднесені до наркотичного ряду, вони набагато швидше викликають залежність. Там табакопаління
чуть-чуть помаліше. Там алкоголь також певний період має пройти довший, щоб людини не було захворювання. Я пропоную послухати ще один коментар стосовно того, за яких умов можлива легалізація медичного канабісу. Нам прокоментувала головний спеціаліст департаменту протидії наркозлочинності Ірина Прянішнікова. Міністерство внутрішніх справ України, департамент, звісно, про який я говорю, ми не виступаємо проти таких ініціатив, ми зовсім не виступаємо. Ми просто наголошуємо на тому, що мають бути проведені певні етапи, законодавчі етапи. Це має бути досліджено, перш за все. Мають бути проведені клінічні, ця теорія і використання канабісу має бути мати своєму підґрунтуванні доказову медицину. Тобто, що це означає? Що мають бути проведені певні клінічні обстеження людей, які будуть вживати канабіс. І це доволі тривалий процес. Це не сьогодні ми прийняли, а завтра вже ми його починаємо вживати. І це мають бути, як я вже говорила, це мають бути готові лікарські засоби. Що це означає? Що ці пігулки, вони є дозовані, вони є апробовані і вони є запаковані. Це не означає, що людина може вдома, хворий пацієнт, вирощувати кущі канабісу. Це інший законопроект. Ми говоримо про те, що канабіноїди використовуються як складова лікарського засобу. Чи погоджуєтесь ви з її думкою? Так, повністю. Ще раз повторимо, яка все-таки різниця між лікувальним канабісом і тими препаратами, які зараз використовуються? Чому ми зараз говоримо, що важливо все-таки пришвидшити цей процес легалізації? На вашу думку, така активізація з чим пов'язана? Активізація? Я не знаю, з чим активізація пов'язана. Можливо, вже прийшла та точка кипіння в людей, які чули, знають про використання медичного канабісу, а їм держава забороняє фактично використовувати. І вони знають, що це могло би їм допомогти покращити якість життя. Можливо, з цим зв'язана така активізація. Ми почули те, що прийняття закону мав би також передбачити можливість науковцям досліджувати цю речовину і на основі цих же даних цієї інформації використовувати виготовлені ліків. Тобто ми маємо зараз і певний такий замкнутий круг. Ми ж і виходить, і не можемо досліджувати і зрозуміти, яким чином ця лікувальна речовина може вплинути на лікування тих самих пацієнтів. Так, звісно так, але в країнах, де дозволений медичний канабіс, дослідження вже проводили, і тобто їх вже пустили в обіг, і тобто дослідження є, якась напрацьована база вже є. Можливо, нам треба щось звідти взяти для цього, звичайно, дозвіл і працювати самим в тій сфері. Тому я думаю, що якщо ми певні, скажімо так, наробки візьмемо за кордону, щось додамо своє, коли це все буде гарно організовано і чітко з законодавства буде лікар виписувати, будуть це контролювати там правоохоронні органи, я думаю, що там з цим проблем надзвичайних не буде. На вашу думку, наскільки сильний має бути контроль? Зараз такий контроль, як є, достатній, чи має бути більший? І зі сторони кого? Зі сторони правоохоронців чи... І зі сторони правоохоронців, та я думаю, напевно, і зі сторони правоохоронців, тому що ні один лікар не хоче, щоб в нього були проблеми з правоохоронними органами, і він дотримується чітко там даних законів, які в нас є, даних настанов МОЗу, і думаю, все буде добре. Звичайно, ми будемо на це сподіватися. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас на програму. Нагадую, ми спілкувалися із лікарем-наркологом Мар'ян Балтарович, був у нас в гостях. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль. До побачення. До побачення.